якщо нас шестеро, один, два, командир тут замом може бути, тут, наприклад, третій. Мене звати Саша, мій позивний Касьян. Я приїхав з Новолинська, приїхав сюди в Ranger Camp, щоб побороти всі свої не можу, не хочу. Навчитися військової справи, стріляти з стрілецької зброї та фізично стати крепшим. Ranger Camp функціонує від громадської організації військово-патріотичний центр «Третій полк». Ми, в свою чергу, займаємося підростаючим поколінням вже з 2014 року. Окрім того, ми тренуємо військовослужбовців, прикордонників. Курс рейнджера розроблений особисто інструкторами ВПЦ «Третій полк», мною та іншими. Ось, і він включає в себе різні напрацювання, які інструктора здобули як в зоні бойових дій, так і на різних іноземних курсах. Я Борзий, моє ім'я Миша. Міша. Я приїхав із Любомля, щоб дізнатися військові знання, щоб бути воєнським, щоб бути готовий до всяких ситуацій. Тут подобається, що тут багато ігор грають, що тут дають автомати розбирати. Знаковим є те, що табори такого типу є унікальними, тому що насправді суто військовій підготовці приділяється дуже мало у сучасному вихованні дітей, тому ми вирішили зробити акцент саме на військову підготовку. Опираючись на свій власний досвід, на досвід іноземних курсів, на досвід служби в добровольчих батальйонах, багато з нас вклали багато свого у цю програму і створили максимально зручну програму для того, щоб виявити всі індивідуальні якості, а також допомогти створити команду. Саме це є унікальним фактором у таборі Ranger Camp Ukraine. Мене звати Аліна, мій позивний Аля. Я з міста Любомля. Мені сподобалось найбільше в таборі волейбол, бокс і стріляти снайперки. Стали пулеметики. Все, тримаємо, так.